присунута до нього разом зі своїм високим кріслом. Вона ковзала ложкою у тарілці з каші, раз у раз розмазуючи вівсянку по підборіддю, і слухняно відкривала рота, коли до неї наближалась друга ложка у маминій руці. Старша Крісталіна Кріста виявилась, що тою балакухою, до того ж і реакцію мала блискавичну. Дочекавшись найменшої паузи, миттєво вставляла бодай одне речення, вони в неї завжди були напоготові. У моєї подружки Валі теж є тітка, вона живе в Бонні. Це Німеччина. Хамстер. Хам'як англійською мовою буде хамстер. А лисичка Фокс – це моє горнятко Амаліє. Мама, скажи, що це моє. Вона мені вчора всі пазли погубила. А сьогодні хоче горнятко розбити. Напружене очікування, як прийме родичку братова дружина, зникло. Погляд Марини був відкритим, а прохання прямими, без зайвих вступів. Кароліні це подобалось. Найменше, що й зараз хотілося б, відчувати себе гостею, з якою усі мають зайвий клопіт. «Суп зможеш зварити?» – запитала Марина. «Речі з сушарки витягнеш?» – показала, де картопля з морквою, де баняки, пояснила, як вона готує суп з цвітної капусти. Відкрила дверцю та сушарки. Кароліна була впевнена, що це друга пральна машинка, що подумала, для чого їм дві правки. Після 20 хвилин галасливих зборів трійця нарешті вийшла за поріг, але за мить Марина повернулась. Книжку, книжку. У причинних дверях рука з французьким манікюром показує, де та книжка лежить. Робить дитячий жест «дай, дай». На обкладинці фотощільних несучих конструкцій, внутрішній вигляд будівлі. На дерев'яній балці назва «Українська мала проза ХХ століття». Марина вдячно глянула, просунувши у двері голову. «Дякую!» – клацнув замок. Повела дівчат на сусідню вулицю до школи раннього розвитку. Крісту на англійську, Амалію на логіку. На англійську 4 роки, на логіку 2. Що робиться в тому Києві? Крихітні вчениці вчитимуться. Мама чекатиме в холі з книжкою. Кароліна увімкнула електрочайник, знайшла каву у верхній шафці, помилувалась строкатою картинкою. Макарони та крупи в прозорих прямокутних банках з червоними кришками, яскраві пачки кави та чаю, приправи в плетеному з лози кошечку. Пахне екзотичними спеціями та доброю кавою, добробутом пахне та щасливим сімейним життям. Кавоварки, з якої ніколи справи не мала, навіть не торкалась. Запарила собі каву в горнятку станкої порцеляни на півпрозорої, якщо подивитись на світло, проступаючим крізь стінки малюнком. Подумки відзначила, що вибрала найкраще під впливом Марини. І ще трошки того Павла Панча. З вікна навіть глянути було лячно. Така висота і така далечінь, заповнена будинками, зеленими плямами дерев та іграшковими машинами на дорогах. Неквапливий обхід оселі з чашкою в руці переконливо довів. Це помешкання створене для щастя. Великі вікна, майже нічим не затулені від безмежного блакитного простору з білими хмарками, сонячні плями на теплій підлозі, техніка-помічниця, з якою ще треба навчитись давати собі раду. Спальня, дитяча, вітальня, простори, передпокій,
Кухня з круглим столом і тацею, наповненою мандаринами та бананами. Велика ванна, кімната з трикутною ванною, пральною машинкою та сушаркою. Тепер уже знала, що сушаркою, а ще високим туалетним столиком з кремами та лосьйонами, великим кошиком для білизни, вистеленим зсередини бавовняною смугастою тканиною. У вітальні біля вікна музичний центр із сотнями чи навіть тисячами компакт-дисків у стільникових сховках. Між трьома шафами з книжками невеликі проміжки, у них заглиблення у стіні, а там колекція морських мушель на скляних поличках, деякі з дині завбільшки, з довгастими равличими ріжками, з ніжними рожевими нутрощами, які загорілися від увімкненої підсвітки молочно-жовтим теплом, як та дорога порцеляна. Де ж вона спатиме? Виходить, усе. Супу не буде. Ні, вона не може так зганьбитись у перший же день. Набрала номер брата. Роберте, як увімкнути плиту? Зараз відповів брат. У мобілці було чути голоси, шурудіння та кроки. Він вийшов, мабуть, з якоїсь кімнати. І голосом, який відлунював від порожніх стін, докладно пояснив, на що треба натискати, як регулювати температуру, як увімкнути інше коло, не вимикаючи першого. Кароліна зосередилась так, що заболіла закушена губа. Ніколи в школі вона так уважно не слухала жодного пояснення. Ті знання не були їй такими вкрай необхідними, як вміння впоратися з сучасною кухонною технікою, аби вчасно зварити племінницям суп. Неймовірний вибух енергії стався з нею, коли приборкала того кухонного монстра. Вона і суп зварила, і ванну почистила, і поскладала розкидані іграшки, та одяг дівчат розклала на кубки речі з сушарки, протерла підлогу, навчившись вправлятися з небаченою дотепер шваброю, схожою на дошку з волохатим шаликом. Сама розібралася, що й до чого, просто порухала всі пластмасові деталі і зрозуміла, як витискати вологу з тої конструкції. Вдома вони мили підлогу старою татиною майкою, викручуючи її над відром з водою. На тому піднесенні, що її охопило, могла і два мішки квасолі перебрати, відділивши чорну від білої, і три кущі троянд пересадити. Але прийшли Марина з дівчатами і зупинили цей напад шаленої працездатності. «Ну, ти даєш», – тільки сказала Марина. «Візьми малу, візьми, будь ласка». Кароліна підхопила Амалію, стягнула з неї сандалики, панамку та ковтинку. Старша, як почала говорити з порога, сидячи на лавці біля входу і витрушуючи пісок з сандаль на щойно помиту підлогу.
До вечора Кароліна вже багато чого вміла. Вмикати і наставляти на необхідний режим духовку, пральну та посудомийну машини, тостер та кавоварку. Марина всього навчила, а Кріста показала, як вмикати музичний центр, але Кароліна за відсутності господаря навіть не спробувала повторити. Ніколи в житті Кароліна не вечеряла при свічках. Думала, що це незручно, бо погано видно, що їсти. Марина усміхнулася. Локальне світло на кухні увімкнула здовж дашка верхніх шафок та над натюрмортом айва. Запалила свічки, і кухня перевтілилась. М'яке освітлення та запах зелені в салаті перетворили її на покій у казковому замку. Дівчат цього разу нагодували наперед. Вони бавились у своїй кімнаті. До брата заледве він подзвонив у двері, поспішили натомість усі. Роберт видався Кароліні доволі стриманим. Якби не подарунки, з якими він прийшов, вона вирішила б, що він їй не радий. Перший сюрприз із великого паперового пакунка призначався дружині. Олія для масажу, який вона аж занадто зраділа. Другий подарунок сестрі. Зеркальце в металевій оправі та грибінець з мережевим металевим руків'ям. Кристаліні – коробку з пазлами. Амалії – щось яскраве з картинками у прозорій упаковці. Кріста допомогла сестрі довідатись, що там, і вони витягли книжку «Незмокайку» для купання у ванні. «Сьогодні день захисту дітей», – пояснив Роберт, підшукавши свої капці під лавкою. «Вітаю! А нам з Кароліною, виходить, за компанію пощастило?» – звалась Марина, яка вже розкладала серветки. «А жінки вічні діти? Це ваш день. Зараз його і відсвяткуємо. Де наш коркотяг? В його руках звідкись узялася пляшка вина. Нові іграшки відволікли дітей. Молодша залишилась на кухні, зосереджено гортала пластикову книжку на грубому пледі, постеленому на підлозі. Старша сховалась у дитячій кімнаті, щоб почати складати новий пазл, поки Марина не почала їсти. Для чого зліва від тарілки лежали ще й ложки, Кароліна не розуміла, поки Марина не почала їсти. Довгі макарони вона наколювала виделкою у правій руці. І собі потягнулась до келиха. «Мені видається, що сиру малувато», – уточнила Марина. Кароліна кивнула. Вона геть заплуталася з тими назвами. Роберт взяв зі столу прозорий конус з металевим носиком, струсунув двічі над своєю тарілкою, тертий сир сипонув на макарони. «Дозволиш?» – повернувся до сестри і притрусив жовтими окружками макарони перед нею. Я бачила мушлі в кімнаті. Кароліні було цікаво, хто збирає цю колекцію – брат чи Марина? «Це батько Марини», – відповів Роберт. «Привозив її з усіх поїздок. Як мама,
Що там батько? Тато нервується та злоститься. Мама працює і терпить. Усе як завжди. Обмежилась коротким повідомленням, і далі розмова точилась про незнайомі їй реалії та незнайомих людей. Вона слухала неуважно, як на уроці фізики. Усе почуте її не стосувалося. Оливки в керамічній тарілиці мали кісточки та були більшими, аніж ті, що вони їли з Павлом в купе. «Як я люблю оливки!» – вихопилося у Кароліни. І вона той же секунди пошкодувала, бо їй спало на думку, що її зараз запитають, де це вона їх встигла полюбити. Брат собі потягнувся по оливку. «І я», – сказав він. «От усі кажуть, оливки на зелені, а маслини на чорні», – Марина зняла пальцями кісточку з язика, поклала на край тарілки. «А насправді всі вони оливки і всі вони маслини. Зелені оливки, чорні оливки, зелені маслини, чорні маслини. Немає значення. Обидва слова означають одне і те саме. А все ж люди підсвідомо правильно розділяють ці два поняття. Ми ж кажемо «оливковий колір», маючи на увазі колір зелених оливок. Або ж «очі як маслини». Зрозуміло, що чорні очі. Все ж таки оливки – це зелені, а маслини – чорні. Вона глянула на Роберта і додала м'якше. Життя сильніше за правила. Воно їх шліфує. І тут брат зробив щось неочікуване і дивне. Він нахилився до дружини, вперся чолом її у плече і затримався так на мить. А Марина схилила голову набік, торкнувшись маківки чоловіка щокою, роз'єднались, глянули одне на одного, і в повітрі ніби електричний струм пробіг. Але розмова тут була ні до чого. І оливки з маслинами теж. Якесь секундне затьмарення. Від того, що стала його свідком, Кароліна аж очі опустила. Одного разу на святкування 16-річчя однокласниці Валі, вона жила неподалік від школи, Кароліна зайшла в зачинену кімнату, куди всі поскидали свої куртки, шукала свою мобілку, а побачила Валю з її хлопцем. Ті були впевнені, що гості танцюють у великій кімнаті і не помічають їхньої відсутності. Нічого більш еротичного, ніж картина, що постала тоді перед очима, вона у своєму житті не бачила. Зараз її знову накрила хвилею чужої чуттєвості. Вона на мить стала свідком відвертих проявів стосунків, хвилюючи вітер пронісся поруч і зник. Як ніби війнула запахом п'янких трав, серце зупинилося і прискорено забилося знов. Долинуло кілька акордів гарячої музики здалеку, і вже не чути нічого, хоч як прислухайся. Брат, як ні в чому не бувало, зробив ковток вина з келиха. Які плани? Повернувся до Кароліни. Знайти роботу, вона подивилась йому в очі. Я боялась, що так, як є, буде завжди. У полумі свічки червоне вино за тонким склом вигравало золотавими полисками. «Я хочу знайти роботу», і повторила те, що говорила братові по телефону. «Надовго я у вас не затримаюсь». «Яку роботу? Щось конкретне? Хотіла б влаштуватись на роботу у твій торговий центр». І Кароліна вихилила вино до дна.
«Гаразд», – погодився Роберт. «Завтра о 9:00 виходимо з дому». Думала, брат допитуватиметься про деталі. Але він сказав: «Гаразд, завтра о 9:00». І до рішучості Кароліни приєдналась братова впевненість. «Як вам Бардоліно?» – запитала Марина. «Яке Бардоліно?» «Боже мій милий, один в один!» Роберт суворо глянув на дружину, ще більше випнув губу, ще й ніс зморщив, брови насупив, обвів жінок поглядом з-під лоба. «Монстр та й годь!» Реготали так, що Амалія покинула свою книжку та свій плед, вилізла мамі на руки. І старша прибігла, відчувши, що пропускає щось важливе. Молодший жіночий склад сім'ї теж отримав можливість оцінити мармизу домашнього чудовиська. Дівчатам проте не сподобалось. Амалія притулилась до мами, запхавши пальці до рота. Кристаліна замахала руками: «Не роби так, тату! Це не ти! Крок до одної, крок до другої, і от уже вовтузяться у трьох на розстеленому біля стільців пледі. І в темній ліс ягняток поволік», – виголошує Роберт. «Він уже не монстр, але кусається. Обережно, книжка!» Марина вихоплює з-під купи подарунок. «Амалії, обережно, зуби!» – гарчить Роберт, хапаючи доньок за п'яти. Кароліна милувалась братом. Все викликало симпатію цьому малознайомому чоловікові, що вже майже нічим не нагадував того Роберта, який після 9 класу рушив роздовбаним рейсовим автобусом шукати своє місце у столиці. Приємно було думати: «Мій брат», про цього мужчину, який щойно був спокійним та врівноваженим, і от уже дуріє, наче підліток. «Мій брат», – повторила Кароліна подумки, – «ним неможливо не захоплюватись». Діти слухняно почистили зуби, вони робили це, сидячи у ванні. Білі краплі зубної пасти спадали у воду, розходились молочними плямами. Малих одну за другою помили, загорнули в білі махрові рушники і понесли до дитячої кімнати. «Ванна вільна», – озирнулась Марина. «Халату жовті квіточки тепер твій. О, на гачку, бачиш?» Кароліна взяла 3 мандаринки з таці на столі і зачинилась у ванній. Там ще стояв теплий дух від щойної випущеної води. У дзеркалі нічого не було видно. Суцільне матове скло. Провела долоною, стираючи краплі пари. Глянула на себе, випнувши нижню губу. «Так вони роблять однаково? Чи як?» Після довгої дороги, вокзальної тисняви, відчайдушних зусиль зорієнтуватися і не заблукати на новому місці, після переповненого новими враженнями дня, вона заслужила на якусь маленьку втіху, особисто для себе. Мандарини та гаряча ванна – цього поєднання було достатньо, аби завершити день маленьким приємним акордом.
світле після темного, тепло після холоду, останнє слово мало залишитись за чимось хорошим. Так у неї було завжди. День не мав права закінчитись сваркою батьків або поглядом у вікно на смітник. Вона мала перед сном отримати вітамін радості. Зараз біля неї у гарячій воді коливались три мандаринки. Свіжий запах збудив у пам'яті картинку з минулого. Лісовий ставочок, калюжа, казали на нього люди, а на поверхні саме задля того, аби ставок не відчував себе калюжею, погойдуються зірвані нею купальниці. Ці сонячні квіти поблизу висічі розквітали наприкінці весни, до її дня народження. Вона сама собі дарувала букет травневих золотих куль на високих стеблах з восковим листям. Вони мали запах мандарин і ніколи не хилилися до землі. Нібито й нічого особливого в тих простих квітах не було, а поза тим кращих Кароліна не знала. Колись, ще дитиною, спробувала силою пробитись до середини міцно згорнутої кулі, роздерла стулені пелюстки і видобула на світло маленьку чорну комашку і викинула понівечену квітку в рівчак. Згодом лише торкалась позолочених пелюсток, придивлялась до рук, чи бува не залишається золотого пилу на пучках пальців, а тоді зовсім припинила зривати купальниці. Лежала у траві, спостерігаючи за тим, як вони світяться над головою на тлі синього неба, і поверталась додому, залишаючи їх на волі. Найкращі квіти не в букеті. Свіжий запах травневої купальниці стояв у ванній кімнаті. Кароліна вже відчувала легке пощипування на стегнах. Ковтала ароматний сік, розтягуючи задоволення. Гаряча вода підсилювала мандариновий запах. Саме з цього запаху починалось нове життя. Завтра о 9:00 виходимо з дому. Коли на воду було спущено другий рудий батискаф, у двері легко постукали. «Це я», – голос Марини. «Амалія книжку забула. Вона на умивальнику, вибач. Хоче, щоб Роберт почитав її перед сном». Кароліна відчинила, прикрившись рушником, подала, струсивши краплі, книжку незмокайку і знову обережно занурилась у воду. «Далеко піде дівчинка», – Марина подала чоловікові книжку. «У ванні плавають мандаринки та скоринки від мандаринок. Чисто лактаття на ставку. І вона ніжиться серед них». Роберт видав два однакові звуки. Щось ніби як «ге-ге-ге» чи «гм-гм». Вигуки підтримки і задоволення. «Цю хотіла?» – запитав малу, розгорнувши книжку. А дружині відповів: «Справжня жінка з неї буде, побачиш». «І знаєш», – додала Марина, – «вона має бути дуже фотогенічною. Хоча на перший погляд дівчина як дівчина, нічого особливого.
окрім волосся. А Кароліна лежала у ванні серед дрейфуючих на воді мандаринових скоринок і думала, помітила їх Марина чи не помітила. Не хотіла, щоб Марина їх зауважила. Це означало б виглядати в її очах дивачкою, або ще гірше такою, що, сховавшись, поглинає смаколики. Марина була їй симпатична, і вона була господиною дому, де Кароліна мала намір затриматись, поки не виникне інша можливість, а така можливість неодмінно виникне. Кароліна відчує її наближення, вона її пропустить, у неї, зрештою, і вибору нема, окрім як не пропустити щасливої нагоди. Після висічівського штилю столиця жбурнула її у шторм нових відчуттів, вражень і знань. Кароліна вчилась на кожному кроці, навіть зуби почистила на ніч. Вдома робила це зранку, але на те й звички, аби їх змінювати, як сказала Марина, життя сильніше за правила. Воно їх шліфує. Вода у крані тут мала інший смак. Її не пили, як вже встигла переконатись Кароліна. Купували в бутлях очищену. Її привозили хлопці в синій уніформі, доправляя на 20-й поверх, просто до хати. Доброго дня, воду замовляли. І махрова м'якість халата в жовті квіточки була незвичайно лагідною, і дотик білизни, постелений на канапі, був інший, ніжніший, не такий, як вдома. Велюрова м'якість штучного леопарда під рукою і світло вітражного нічника, сонце крізь льодяник, усе оберталось радістю та спокоєм. Кімната зникла в темряві. Щойно натиснула на вимикач, проте за кілька секунд ожила невиразним сяєнням, джерело якого ховалось десь внизу, на дворі. За деякий час можна було роздивитись навіть обриси мушель на скляних поличках. Вони зворушливо, ніби живі істоти, реагували на один лиш натяк на світло. «Я ніколи не буду бідною, я ніколи не буду нещасною». Два заклинання, дві останні думки нескінченного дня. Кароліна повторила їх перед тим, як запасти глибокий сон. Її збудило тремтливе нетерпіння, ніби торкнуло плече. Розплющила очі. На губах усміх, як воно добре, з радості, з передчуття нових можливостей, починався день. У ліфті зауважила, на які кнопки натиснув Роберт, спочатку на одиничку, тоді на кнопку прискорювач усіх дій ліфта, пояснив, що воно таке. Двері одразу і зійшлися докупи. Зрозуміло, двічі повторювати не треба. Ранок у розпалі, а сонця не видно, хоч вікна одного з будинків, що витяглись широким та високим колом, горять нестерпним золотом. Місто. За вікном автомобіля миготіння вулиць, машин, світлофорів, погляд. Вихоплює з загальної метушні окремі картинки. Білий одяг на чорних манекенах у вітрині, яскрав.
автомобільних викидів. Місто дихало, як затятий курець. М'яко траскали дверцята машин, попискувала сигналізація, ніхто не йшов спокійно, всі бігли, усі поспішали, віддавшись зосередженій напрузі живого виру, що затягував усіх у службовий вхід біля стоянки. У залитому штучним світлом холі було порожньо. Лиш поодинокі службовці відкривали секції, піднімали ролети, готувались до початку робочого дня, до зустрічі з покупцями. Масштаби торгового центру лякали. Гігантський магазин міг легко поглинути і трибудинкову висіч з усіма її стоянками та курниками. Що тут робитиме Кароліна? Перевірятиме наявність та штампуватиме якийсь товар на складі? Чи їй довірять фасувати, сортувати, перебирати? Що ще? Вона може робити щось нескладне за комп'ютером. Їх у школі навчили. Або доручать якісь там внутрішні необхідні правляння з асортиментом, маркування та номери партії, скажімо, звірити, чомусь саме такий варіант спав на думку. Вона не знала, що зможе робити в такому торговому гіганті вчорашня школярка. Але їй не потрібна була будь-яка робота. Їй не треба аби чого. Вона має працювати з людьми. І то не просто працювати, а робити це яскраво, так, щоб доля чи випадок не прийшли повз неї. Що це буде за робота, вона наразі не знала. Я тут усе роздивлюсь, що й до чого зупинилась, зробивши кілька кроків вздовж вітрини з книжками. «Ну, подивись», – не одразу відповів брат, стишивши хід. «Роздивись, а тоді щось вирішимо». Кивком голови Роберт привітався з продавчиною з книгарні, русявою дівчиною з ляльковим обличчям, та піднесла руку в зустрічному вітанні, ворухнула губами, за склом не було чути слів. «Слухай, йому було важливо залишити сестру не саму. Ходімо, я тебе з Золою познайомлю. Їм потрібен продавець-консультант». Оля виставляла на поличку обертайку нові видання у твердій політурці. Зблизько її обличчя виглядало ще більшим, а щоки рожевішими. Вона з цікавістю глянула на управляючого та його супутницю. «Це Кароліна, моя сестра», – сказав він. «А це Оля». Дівчата усміхнулися одна одній. «Я просто подивлюсь», – випередила будь-які пояснення та пропозиції Кароліна. «Я тут залишусь, а потім…» – вона подивилась на брата. «Тебе знайду». Вона відчувала напруженість долоні, що лежала на її плечі. Вона розуміла, що затримує брата. Він вагався. «Дати тобі супроводжуючого? Не треба, я сама». «Ну, дивись. Бачиш двері? Он ті!» Вона простежила за його рукою. «Там написано «Роберт Керрі». «Я знайду, навіть якщо заблукаю», – запевнила Кароліна. «Не турбуйся за мене». І вона рушила вздовж полиць із книжками. Сказала Олі, що хоче книжки подивитись. Сама ж спостерігала через скло, що відбувається за межами книгарні. На протилежному боці широкого проходу між вітриною з квітами та вітриною з вазонами до квітів, біля дзеркальної колони, її увагу привернув закуток з ядкою. Там під дашком, що тримався на трьох легких стінах, перегородках, теж починався робочий день. Дівчина з короткою стрижкою їжачком
викладала на полички позаду себе котушки яскравих стрічок та рулони блискучого паперу. Що вона там продаватиме у тій крихітній хатинці? Це сестра Кері, пролунало за спиною. Кароліна озирнулась, поруч із Золею стояла дівчина в круглих окулярах. Гаррі Поттер у картатій спідниці. «Я Леся», – сказала дівчина. «Кароліна», – сказала Кароліна. «Моя бабуся називалась Каролі». Дівчина зробила наголос на «о». «Каролі, саме так, таких імен вже немає». Кароліна усміхнулася і розгорнула випадкову книжку, що її зняла зі скляної рамки на вітрині. Дівчина і жучок навпроти зосереджено порпалась у своєму строкатому приладі. Що вона робитиме? Для чого все те, що перед нею? Путівник, що опинився у руках, Кароліна не цікавив. Їй було зручно спостерігати звідси за дівчиною у хатинці. Але там нічого не відбувалося. Дівчина припинила своє порпання, виструнчилась, замислилась про щось. До неї ніхто не підходив. І Кароліна, усміхнувшись Олі та Лесі, рушила далі. Торговий центр швидко наповнювався людьми. Двері працювали в одному напрямку, пропускаючи з вулиці нових та нових відвідувачів. Тихо лунала інструментальна музика. На всю ширину гігантського скляного еркера з легкими столиками прозорої кав'ярні вже сиділи перші відвідувачі в очікуванні замовленої кави. Легкий повів запаху нової шкіри зупинив на черговому вході. Не дав пройти попри скляні двері з хромованою ручкою. Це був бутик з взуттям. І там огрядна жінка в квітчастій сукні крутила в руках казкові босоніжки. Два персні назавжди врізалися у пухкі пальці. «Це замша чи нубук?» Жінка вивернула ремінець з защіпки. Її запитання призначилось невідомо кому. «Нубук ойл!» – поспішила на допомогу продавчиня. «Нубук захищений від вологи. 38-й є, знову звернення ні до кого». З помахом у повітрі босоніжкою у набриклих пальцях. Джиповнота. Ні, цей відділ не підходить. Сюди Кароліна навідуватиметься як покупець. От приходить вона туфлі вибирати. Міріє. Ось ці, скажімо, міріє. Фіолетові. На шпильках. 38-го розміру. А обувщі у вас є? Запитує. Нормально запитує, дивлячись людині в очі. «Мені треба вущі, а це джиповнота». Кароліна переводить погляд на сабо, що стоять на полиці поруч. «Так, зрозуміло, не треба шпильок». «Сабо!» – ось її усвідомлений остаточний вибір. Вони й самі до неї просяться. Шкіряні – улюбленого життєрадісно сонячного кольору, вона носитиме їх під джинси та хурмову камізельку. Хоча ось ці сандалі на низькому підборі з кількома тоненькими замшевими пасочками теж потрібна річ. Та що там потрібна? Необхідна річ. Це замша чи нубук? Запитала б вона. «А ні. Замша, бачу, бачу, замша. А то було, подумала, що це нубук ойл. Що більший вибір, то важче визначитись. Це не районний універмаг, де одна полиця на лампочки, капці та липучки для мух. Тут взуття стоїть, як військо в наступі.
вишикувавшись від підлоги до стелі. Згори донизу на десятки метрів по обидва фланги. Розстановку сил здійснено за всіма законами психологічної атаки. Дивись і тримай себе в руках. Уявні плани змінюються блискавично. Порожній гаманець до захопливої гри. Якби я мала 2000 гривень, не маю жодного стосунку. Головне вчасно зупинитись, аби вибратись зі своїх фантазій без помітних втрат. Сумки вигулькнули, вдарили по очах важкою артилерією, остаточно обеззброїли. Ну як тут працювати? Як голодному тістечка продавати? Ось цю лаконічну досконалість, без жодної зайвої деталі, без жодної блискучої прикраси, вона купить собі одразу, як тільки заробить перші пристойні гроші. Якщо міняти свій улюблений затертий наплічник, то тільки на це диво кольору вишневого листя. Допомогти? Кароліна забула про існування продавців. Подякувала. Вийшла з відділу, встигнувши, однак, зауважити оцінюючий погляд на своїх кросівках. У відділі з білизною знову накотило. Ці мережівні спокуси, ці сіточки, бантики, атласні стрічки, шовк, гіпюр, поролон, силікон були ще більш привабливими, аніж зелена сумка та жовті сабо. Набрати повний кошик, сховатись біля дзеркала і міряти, міряти, міряти. Чоловічий голос. Чоловічий розгублений голос в найвіддаленішому покої жіночого королівства. Зосереджений молодик намагався прочитати продавчині завдання, записане на папірці. Тріумф або ля перла 75Б. Так, на вихід. А ще навпроти світильники та люстри. Але й там Кароліна працювати не хотіла. І серед переварок та сковорідок – ні. І не там, де іграшки. «Що вас цікавить?» – запитали її у відділі квітів. «Я лише дивлюся», – усміхнулась Кароліна. Вона лише дивилась, вона уважно дивилась, заходячи в секції та бутики, шукаючи свого місця. Пройшла по всьому периметру торгових залів, по всій гігантській у склі та металі будівлі і знову опинилась біля книгарні. Оля з Лесею жваво спілкувалися з покупцями. Одразу було видно, прибила згори зелену стрічку та маленьку вітальну листівку і задоволена посунула святкову конструкцію до хлопця з трояндами. Ось що воно було. Дівчина пакувала подарунки. Обідали з Робертом у ресторанчику швидкої кухні. Їх тут було кілька на другому поверсі. Ледь чутно, не заважаючи розмовляти, лунав хриплувати голос співака. «Люблю Джо Кокера», – брат показав кудись вгору. «Це саме Рензе Сіті», – розірвав крихітний пакетик з меленим перцем, присипав улюблені макарони. «Літо в місті?» – брат кивнув.
Завжди мені трійку з англійської поставили. Кароліна понюхала апетитну пару над запеченими картоплинами. Ти ще не спробував, а вже за перець взявся. Я знаю, що перцю бракує. Ну що в тебе? Ну що? Наразі нічого. Намагаюсь зорієнтуватись на місцевості. Помогти чимось? Мені комп'ютер потрібний та інтернет. Хоча б на годинку. Без проблем. Кароліна вмочувала шматочки картоплі в сирний соус. Кок, це ж півень по-англійськи, затримала виделку в повітрі. А кокер тоді що? Півняр виходить. Когутяр. Є такі слова? Нема таких слів. Роберте, згадала. Давно хотіла запитати. Чому в тебе таке прізвище дивне Керрі? Брат проживав, тоді озвався. Чого ж дивне? Таке саме, скажімо, як Бондар, чи там Гонтар. Нормальне прізвище. Я не про те, що воно означає, Керрі. Не знаєш? Як не знати? Звісно, знаю. Батько колись розказував. Воно якось пов'язане із словами «колода» та «рубати», тобто може означати професію. Лісоруб, скажімо. І то, уяви собі, з мови північного народу комі. І це дивно, бо в нас нікого звідти не було. Або за іншою версією був такий хан Керей. Тому Керя може бути тюркського походження. Хтось з моїх пращурів міг прийти сюди разом з татаро-монгольською навалою. Усе може бути. Ти з батьком бачишся? Рідко. Роберт накрутив на виделку завиванець з макаронів і відправив до рота. У мами, сказав проживавши, було колись дві мрії. Маленька чорна сукня та поїздка у Францію. Уперше чую. Кажу тобі, я точно знаю. Я їй нещодавно нагадав, хотів на ювілей зробити подарунок. А вона відповіла. Звалась мобілка Кароліни. Це був той Павло з поїзда. Павло Панч. Він одразу назвався, але вона не одразу пізнала його голос у телефоні. Розмовляти було незручно. Він почув голоси та музику, зрозумів, що невчасно, коротко запропонував піти в кіно завтра ввечері. Вона погодилась. Буденна вийшла розмова. То, що завтра ввечері підеш у кіно, зрозумів з її відповідей брат. Піду. Він кивнув. Про що ти говорив перед тим, нагадала Кароліна. Говорив, що нагадав мамі про її мрію, а вона сказала, що давно про це забула. Сумно, коли власна мрія вже нічого не значить. Чий то голос у тебе звучить? Знаєш? Де? Рингтон на твоїй мобілці. Не знаю. Мені хлопець один закачав зі школи. Просто дав послухати різне, я цю вибрала. Це Антонелло Руджеро, «Римські канікули». Хороший вибір. Ходімо, покажу, де можна попрацювати в інтернеті. В офісі торгового центру ніхто не звертав увагу одне на одного. Роберт допоміг сестрі за вільним комп'ютером сісти. Переконався, що все гаразд. «Не хвилюйся», усміхнулась Кароліна. «Принаймні, гуглити я вмію». І брат зник за дверима. Щойно вона занурилась у потрібні сайти, як згадала, яке завтра. Геть забула. Вона ж обіцяла Марині посидіти з дітьми, відпустити їх з Робертом на концерт. Зателефонувала братові. «Передзвоню», – холодно звався він. «Зайнятий». Набрала номер Марини. «Марино, нагадую, завтра ввечері, як домовлялись. Ти про концерт? Мене вже нетерплячка бере. А у вас там що?
Нормально. А ми, уяви, застрягли на дні народження у дитячому кафе. Крістині подружці 4 роки. Діти розгулялись, не можемо розтягти по домах. Тож на вечері сьогодні смажені яйця та канапки. Вибачайте. Обожнюю смажені яйця. Тоді до вечора. Так, тепер Павло. Поки порпалась в інтернеті, зауважила, що хтось зупинився біля неї. Підвела погляд хлопець із запитанням в очах. То така, мовляв, на його робочому місці. «Я сестра Роберта Керрі», – поспішила пояснити вона. «Вам комп'ютер потрібний? Працюйте, працюйте». Він навіть долоню виставив перед собою. Все гаразд, мовляв. Ще 20 хвилин. Це вона вже йому навздогін у спину. Дівчина з короткою зачіскою їжачком знову нудилась за своєю ядкою. Кароліна пройшлася повз неї, ноги самі завели до книгарні. Оля кивнула їй, як давні знайомі, не відволікаючись від книжок та покупців. Кароліна не відчувала тут піднесеного неспокою, як біля взуття, сумок чи білизни. Їй було затишно за парканом з книжок. Вона могла тут думати про головне. «Сестру Керрі шукаєте?» – весело звалась Оля. В неї видалось віконечко. Одні покупці йшли на вихід, інші щойно лиш заходили. Кароліна здивовано поглянула на неї. Про що вона? «Роман Драйзера, сестра Керрі», – повторила Оля. «Ми вдома маємо?» – знайшлася із відповіддю Кароліна. Книжок вона майже не читала. Іноді щось до рук потрапить, розгорне, і за 2 сторінки згорне. Журнали, інтернет – інша річ. Майже всю дорогу додому брат зосереджено говорив по мобілці. Щось там у нього не сходилось, йшлося про якісь поставки, вивантаження, завантаження. Кароліна мовчала. Їй треба було подумати про своє. Ідея крутилася у голові, скелет обростав м'ясом, у щойно порожніх жилах починала пульсувати жива кров. Марина з порога глянула на чоловіка і нічого не запитала. Після вечері пішла за ним до кімнати. За прочинених дверей було чути їхні стишені голоси. А Кароліна взялася читати дітям. Кріста спровокувала, вклавши до рук книжку. «Почитай». Слово по слову, і Кароліна почала бавитись голосом. Тоді підключила жести, випросталась і нома сценки розігрувати. Кристаліну до дійства залучила ще й Амалію, яка зосереджено спостерігала за ними. Пояснили їй удвох. «Ти, Амалія, цієї хвилини веселе малиня, таке собі жабенятко-жабеня. Зрозуміло?» Мала ствердно хитнула головою. «Коли про тебе йдеться, починай стрибати. Зрозуміло?» Амалі усе зрозуміла. І як тільки про жабенятко-жабеня зачула, стриб дай стриб, ледве відриваючись від підлоги. Кріста з Кароліною регочуть батькам малої артистки, що вийшли зі своєї кімнати, пояснюють, що тут робиться.
Присутність глядачів ще більше надихає. «Спочатку!» – «Спочатку!» – командує Кріста. «Хто хоче бути дідом та бабою?» Залучають глядачів до вистави і знову починають. Уже впевненіше. Про хатку, де жила родина, невелика, немала. Жабка діти, жабка бабка, мамка жабка, тато жабка. І веселе малиня, жебенятко, жебеня. За помахом руки вступають у дійство одне за одним. І Амалія, дочекавшись свого виходу, додає реалістичних деталей. Присідає навпочіпки, спершись руками в підлогу, пробує стрибати по-справжньому, по-жаб'ячому. Комедія. У Роберта навіть сльози на очах виступили. А вся жіноча частина полягла від сміху. Ледве заспокоїли малих, ледве спати вклали. А тоді Марина показала Кароліні свій сайт. Вона його створила 2 роки тому, і він був тепер її місцем роботи. «Поки діти малі», – пояснила вона. На цьому сайті молоді мами обмінювалися інформацією, продавали чи віддавали задурно речі з дітей, одяг, візочки, кріселка, ліжечка, усе дитяче причандалля. Ще й виставляли на продаж свої роботи. Плетені з ниток іграшки, торби тайстри, картини з сухоцвіту, власноруч пошиті слінги для носіння дітей за африканським методом та багато чого іншого. Сайт надихнув Кароліну на ідею. Вона витягла яскравий смугастий шалик з китицями, попросила голку та нитки. «І що це буде?» – глянула Марина. «Зроблю собі накладні манжети. Вони охоплюватимуть руку, засібатимуться на гудзик, а китиці причеплю на шворку. Ось так». Живими істотами. Ось тільки хто? Кароліна лише плечима знизала. Спитають же таке. Місце для пакування подарунків найкраще в торговому центрі. Хоча з цим твердженням ніхто не погодився б. Заходиш, погляд обов'язково чіпляється за цю шпаківеньку в вузькому закутку біля дзеркальної колони. Виходиш, знову вона на очі потрапляє. Хоча одразу і не второпаєш, для чого тут стоїть дівчина з короткою стрижкою, чи то акцію якусь проводить, чи то анкети заповнити пропонує. Кароліна вже знає, що цю крихітку ядку, розміром усього лише метр на метр, дівчина орендує. Тут ніби і нема де розгорнутися, але над головою та по ліву праву руку маленькі зручні полички під стільницею місце для пакувального матеріалу, і вся передня поверхня тумби вільна, ще й дашок незадіяний. Скільки всього зробити можна? Брат ідеї здивувався, а тоді випнув губу. Хоча спробувати можна. Щось у цьому є. Кароліна кладе перед дівчиною їжачком коробку зі своїми дзеркальцем та гребінцем з металевим мережевим руків'ям. «Вибирайте папір», – називається дівчина. «А ви який пропонуєте?»
Дівчина кладе перед нею два рулони на вибір, вихопила їх за спини, не дивлячись зебру та зерна кави на дерев'яному тлі. Кароліна вагається. Як на її смак, ні та не підходить. Дівчина-їжачок мовчки чекає, поки покупець визначиться. Її думки десь далеко-далеко. «Як вас звати?» – запитує Кароліна. Дівчина здивовано відповідає. «Віто». «Віто», – на обличчі Кароліни спалахує усмішка. «Візьміть мене до себе в помічниці». Кароліну несе на хвилях піднесення. Вона викладає свій план, від його реалізації має бути зиск, і Віті їжачку, і Кароліні, якщо ж не вдасться, що ж принаймні ніхто нічого не втратить. Але має вдатися, мусить вдатися. Віта уважно слухає, тоді каже: «Не знаю, хіба лише сьогодні. Сьогодні мені додому треба чим швидше. У садочку малого карантин. До обіду сусідка з ним побуде, а далі роби, що хочеш». Вона розмірковує голос. «Гаразд, сьогодні попрацюй, але ж...» Їжачок замислюється. «Я ж тебе зовсім не знаю. А що, як ти мої рулони забереш?» Кароліна усміхається. «Достатньо сказати одне чарівне слово-сполучення про сестру Роберта Кері, але вона мовчить. Вона вже побавилася вчора цією фразою досить. Нема чого за брата ховатися. Візьми мій паспорт до завтра», невпевнено пропонує вона, теж перейшовши на «ти». Нічого більш переконливого їй, на думку, не спадає. «Тут пакувального матеріалу на 2000». Їжачок пропускає пропозицію повз вуха. Вона вагається, вона хоче залишити на Кароліну свою ятку. Це помітно. «Якби в мене було 2000, каже їй Кароліна, я б їх тобі залишила в заставу. Але швидше за все, я одразу витратила б їх на сумку. Он у тому відділі». Їжачок дивиться туди, куди показує Кароліна. Вона там ще ніколи не була, хоч і поруч працює. Надійна напарниця їй не зашкодила б. І витрати за можливість тут працювати вони поділили б на двох. «Привіт, Кароліна!» – махає рукою Оля з книгарні навпроти. «Ви знайомі?» – обличчя Віти світлішає. «Я сестра Роберта Кері», – нарешті витискає із себе. Не обійшлося без братової підтримки. Але почути не справляє на Віту жодного враження. «Хто це?» «Роберт Кері працює у вас?» «Он, за тими дверима», – показала в кінець безкінечного скляного простору. Доходить до Віти. «Чого ж ти мовчиш?» Вона вже прокручує ситуацію в новому напрямку. «А ти пробувала колись подарунки пакувати?» «Я в інтернеті все роздивилась. Не бійся, нічого не попсую. Скільки ти платиш за день оренди?» «Тут за місяць рахують, а не за день. 1000 гривень за місяць. Це всі витрати?» «Та яке всі? Є ще єдиний податок підприємця, є внесок у пенсійний фонд, плюс матеріали. Загалом ще стільки ж набігає». «Ну, давай, коротше, я спробую, і думаю, буде зиск і тобі, і мені». Віта нарешті погоджується. «Прийду після 5:00, каже, збираючись. Паспорт Кароліни ховає до сумочки. Пояснює